це був не вибух там, гранати чи гранатомети, це був цілеспрямований постріл снайпера, тому що він сидів на БТРі, на командирському місці, і завжди вони цілять по командиру для того, щоб в замішальство привести підлеглих. Це був постріл снайпера. Сергій, він був командиром розвідувальної роти. Це справжній командир, хоча і старший за віком його, але я його так при підлеглих, так і по-простому говорив – командир. Тобто він не ховався за спинами своїх підлеглих, завжди був попереду, даремно не ризикував життям підлеглих. Був чуйним, доброзичливим, справжнім воїном, особливо після тяжких боїв в Семенівці, коли розвідрота приймала участь, і потім взяли ми Слов'янську, у нас було декілька днів якби перерви відпочинку. І там сталася така можливість, нагода поговорити по скайпу чи з інтернет. І коли у нього був вільний час, він завжди набирав дружину, спілкувався з дружином. Я спостерігав за цим, і я бачу, що він дійсно чоловік, який переживає за свою сім'ю, за своїх дітей, незважаючи на те, що там стріляють, і війна йде, він серцем був вдома. Оце є дійсно велика печаль. І особливо в таких випадках, як зараз, що є дві дитини, і дружина очікує третю, це взагалі, це крик душі. Я гарантую, обіцяю, що ці подвиги не будуть забуті, ці люди не будуть забуті. Їм буде надано постійне забезпечення і гарантії життя, які заслуговують справжні герої. До цієї пори я себе вважала віруючою. І ніколи не бажала нікому зла. Але хочу сказати, що сподіваюся в ці часи вперше в своєму житті, що ті люди, які стоять напроти і стріляють наших дітей, наших чоловіків, вони будуть покарані. Вони будуть покарані Богом, людьми і навіть своїми дітьми. Хай буде світла пам'ять загиблому. Хочу подякувати батькам, які виховують таких хлопців, які йдуть і захищають нас. Хай буде пухом земля.